Доброго дня, любі друзі! Я Бобух Микола Миколайович, головний конструктор заводу Данмет. Сьогодні нове відео, тема якого варіанти запалювання пальника. Тема не нова, його багато хто починав робити, але ми сьогодні з вами розглянемо запалювати суміш чи ацетилен, які вентилі крутити першими, коли запалюєш і гасиш полум'я, про що говорять правила, як запалюють за кордоном. Розберемо вітчизняні та закордонні варіанти, бо є різниця. А також розглянемо переваги і недоліки. Отже, починаємо. Відомий ковбасний принцип наголошує: тому, хто любить ковбасу і поважає закон, не бажано бачити, як робиться те та інше. Я люблю свою справу. І мені цікаво, як робити правильно, безпечно і що про це говорить законодавство. Тому ми зараз з вами подивимося два відео, щоб мати уявлення, про що йде річ. Починаємо. Запалюйте різак. Щоб запалити його, відкриваємо трошки пропана, а потім додаємо кисень ріжучий. У вас виходить холодно. Робота зроблена. Итак, значит, откручиваю кислород. Слышно, пошел. Добавляю пропан. И поджигаю. Вот. Все, теперь настраиваю пламя. Просто добавляю больше кислорода. Так, закрываю, чтобы не шипело. Помітили? Один спочатку відкриває кисень, а інший спочатку відкриває газ. Два способи запалювання гасіння. Насправді же їх 4. Із них 3 діючі, а 4 для ситуації, коли ацетилиново-кисневе полум'я вже горить у наконечнику. Які це способи? Побачите далі. Звідки я це знаю? Було питання, і я захотів знайти відповідь. А те, що я знайшов, покажу вам. Далі будуть слайди з текстом відносно нашого питання. На слайдах жовтий текст – це текст оригіналу, а під ними мої коментарі. Можете ставити на паузу і знайомитись. Після відео будуть ссылки на закордонні відео, правила та інструкції. Подивіться і їх. Вмикайте переклад субтитрів, там багато про безпеку. Отже, починаємо з України. Український метод на прикладі правил заводу Данмет. Побачили? Жовтий текст оригіналу, далі коментарі. А ось так звучать правила, які були 60 років тому. Можете побачити назву цих правил. А ось так виглядали правила 30 років тому. Читайте коментарі. А ось сучасні правила українські. Як вони називаються? На ОП. Далі, а що написано в інструкціях? Подивимося. Ось перший. Український сайт є. Інструкція з охорони праці для газозварника і газорізальника. Читайте, дивіться. Той же сайт, тільки інша інструкція. Просто для газозварника. Уже Київ 2004 рік. А ось сайт, так і називається, інструкції з охорони праці. Читайте, що вони пишуть. А ось той же сайт, тільки на російській мові, але ж інформація є. А цей сайт дуже цікавий.
Тут хлопці що зробили? Вони в одній інструкції в різних містах вставили два різних варіанти. І так, і так. Я зрадів, але коли побачив, коли написав їм на сайт питання, чому у вашій інструкції два варіанти, який з них безпечніший і чому, хлопці відповіли швидко, але ж відіслали мене до тієї ж самої інструкції і казали, розбирайтесь самі. Тобто вказали напрямок до лісу і так дипломатично відмовили. Але ж це дало мені можливість зрозуміти, що варіанти ще є. Ось висновки мої такі. Далі виникло питання, а як же за кордоном? Ось що я знайшов. Це така вижимка із того, що я зрозумів. Це приклад того, як вони запалюють. Подивитесь, зробіть свої висновки. Порівняйте з тим, як це виходить у вас. Ось далі, як роблять в Англії. Це правила гірничної справи, написані органом з питань кваліфікації у галузі гірничної промисловості. Почитайте, подивитесь. Ось як роблять фірма Міллер, американська. Побачили? Уже по-іншому запалюють. Перше відкривають ацетилен, а потім кисень. Але зверніть увагу, як закривають. Далі. Ось як роблять в Австралії. Фірма ITD. За матеріалами інструкції на сайті цієї фірми. Друга фірма відома, Harris. Також американська. От за матеріалами інструкції на сайті цієї фірми. Побачили різницю. Не лінуйтесь. Порівнюйте. Вертайтесь назад, порівнюйте. Ось як роблять в Німеччині. З сайту фірми Bock Linde Company. За матеріалами статті на сайті. Вона називається Facts about Acetylene. А ось як роблять в Південній Африці. Це учбовий, там є учбовий центр Refrigeration and Air Conditioning. І вони написали інструкцію. Подивившись їх, далі я зробив такі висновки. Ставте на паузу, читайте. І нарешті останнє. Ось мої загальні висновки. Що хочу сказати. Кожен виробник пальників має право рекомендувати свої правила. Тому потрібно знати, що рекомендує виробник. А значить, читайте паспорти. Загальновідомо 3 види розпалення і гасіння, а всього їх 4. Усі вони діючі, усі випробувані у своїх країнах. Потрібно знати переваги та недоліги кожного способу і використовувати у своїй практиці. Виконуйте вимоги виробника. Потрібно бути майстром. Навчись кожному способу. Ставши майстром, виконуй на власний вибір згідно обставин, умов або цілей. Пріоритет вибору – це безпека твоя і безпека тих, хто поруч. Працюєш на себе, усі варіанти на твій вибір, але ретельно вибирай. Якщо працюєш на виробництві, знай і працюй за правилами тієї країни, організації, в якій працюєш. Хочеш по-своєму – узгоджуй. Не узгоджуєш – береш відповідальність за результат на себе. Друзі, все дуже просто, коли знаєш, що і чому відбувається. Тепер і ви знаєте, як запалюють пальники в різних країнах. Уважно передивіться слайди, вдумчиво перечитайте і зробіть свій висновок.
Задавайте питання, висловлюйте свої думки. І головне, живеш в Україні, виконуй українські правила. На все добре, бувайте живі і здорові, приємного перегляду. На все добре.